Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій, радий бачити в нашій студії заступника голови Одеської облдержадміністрації Сергій Підгайний. Добрий вечір, пане Сергій. Доброго вечора. Говоримо, звичайно, в більшій мірі нашого ефірного часу про велике будівництво. Підбиваємо деякі підсумки за сезоном, так, 2020-2021, 2021-2022, новий сезон, у нас як в футболі все. Але головне – це те, що велике будівництво, воно триває. Є різні оцінки цієї президентської ідеї, але є і результати. Отже, головні результати за 2021 рік, які можемо вже предоставити. Я собі в першу чергу так представляю, згадую, це український театр, це міст через Хаджибейський лиман теж відкритий. У вас, звичайно, більше інформації. На сьогоднішній день в рамках президентської програми «Велике будівництво» Одеської області реалізовується 17 проєктів. Це 6 шкіл, 5 садочків, це один об'єкт культури, це те, що ви згадували, український театр. Український театр, да. Це 4 об'єкти спортивної інфраструктури та один об'єкт – це у нас басейн. На сьогоднішній день 9 проєктів вже реалізовані, вже отримані акти готовності цих об'єктів і вже запустили їх в експлуатацію. По 8 об'єктам ще тривають роботи. Надіємося, що до кінця року ми все-таки закінчимо ці всі 8 об'єктів. І також плануємо на 2022 рік теж 5 шкіл, 5 садочків та 6 об'єктів спортивної інфраструктури. Ми коли говоримо про ці об'єкти, це ми ж маємо на увазі не тільки місто Одеса, у нас найбільша область в країні. Чим більша область, тим більше досягнень, тим більше проблем, які потрібно вирішувати. Якщо можна географічно якісь приклади навести? У нас, дивіться, ми на 2022 рік ми збалансували у кожному районі, у нас 7 районів в Одеській області, по всім 7 районам будуть об'єкти великого будівництва. Або то буде садочок, або то буде школа, або то буде спортивне якесь ядро спортивне чи спортивний стадіон, але це будуть в кожному районі із 7 районів області. Саме місце розташування соціального об'єкту, важливого інфраструктурного об'єкту, воно як вибір проходить? Перелік формувався з на місцях, тобто нам територіальні громади, голови територіальних громад присилали свої побажання і свої об'єкти. Одним із критеріїв головним це було, щоб вже була проєктно-кошторисна документація розроблена і свіжа експертиза 2020-2021 року. Це були такі критерії, по яким ми відбирали ці об'єкти. Минулого місяця ми зустрічалися з вами на об'єкті «Олімпієць», теж важливий об'єкт для підготовки наших легкоатлетів в зимовий час. Як оцінюєте хід робіт там? Чи є зауваження до підрядної організації? Чи побачимо ми до кінця року це? Це довгобуд, скажімо так. Так, кілька років. Да. З 2017 року його ремонтують, будують. Але ми маємо надію, що ми все-таки у нас срок стоїть у підрядника 30 листопада закінчити роботи. На сьогоднішній день практично, скажімо так, на 98% вже робіт виконано. На сьогоднішній день йдуть роботи по манежу. Теж, я так розумію, то по темпам тих сроків, які роблять підрядник, які робить, да, тобто ми десь виходимо, десь на 30 листопада ми виходимо. Я думаю, що десь на такі якісь мілкі роботи, які там залишаться, треба ще буде неділю-дві. Я думаю, що ми у грудні місяці вже будемо перерізати лінт. Важливе питання, перевірки якості, щоб зробили і зробили не на місяці, а на роки. Чи буде обладміністрація також приділяти цьому аспекту? Ну, а вже ж, у нас на кожному об'єкті є технічний нагляд, він є незалежний, він окремо проводиться тендери на цей вид робіт, як технічний нагляд. І ми дуже приділяємо цьому увагу. Мало того, ми прописуємо в договорах гарантійне зобов'язання підрядника щодо після того, як якісь, там, не дай Бог, вилізуть якісь помарки, то щоб вони за свої кошти відремонтували те, що там може щось бути.
Окрім важливої програми «Велике будівництво», є також програма «Велика реставрація». Наскільки я розумію, щодо Одещини, вона, перш за все, стосується об'єктів такої культурної сфери. Це і наш музей, да, художній музей. Були розговори щодо філармонії. Отже, чого чекати від цієї програми для нашого регіону? Ну, ця програма на цей рік у нас три об'єкта. Це художній музей, це музей Абази і наша філармонія. По філармонії вже розпочаті роботи, першочергові протиаварійні. Там, ну, якщо хто вже їздив, то на вихідні дні вже встановлюється огорожа. І вже з завтрашнього дня приступають до робіт по укріпленню фундаментів. Щодо музею художнього, так? До художнього музею на сьогоднішній день вже у нас є погоджений проєкт Міністерством культури. Пройдена експертиза, отримана експертиза. На сьогоднішній день проводяться торги. Як тільки буде визначений переможець, теж будемо приступати до роботи. Тобто 2022 рік за таких приятливих обставин може бути важливим для одеської культурної спадщини, взагалі для української культурної спадщини, тому що ми розуміємо, що і художній музей, який нещодавно пан президент націоналізував, і Одеська філармонія – це важливі точки на культурній мапі нашої країни. Ну, ми ще на сьогоднішній день ведемо перемовини з міністерством щодо такого проєкту, як центральна частина міста Одеси, це фасади в місті Одесі. На сьогоднішній день вже є декілька там проєктів, якщо мені, скажімо так, пам'ять не відміняє, то десь близько 12 проєктів вже є. І з них, з 12, десь там, наскільки я пам'ятаю, десь 8-9 проєктів вже отримана експертиза. Ми ведемо перемовини щодо фінансування в 2022 році окремої програми. Це центральна частина міста. Центральне місце, частина міста Одеси – це дійсно важливе питання, але не менш важливе питання – це, так мовити, спальні райони. І ми знаємо, що є в Одесі об'єкт, на Одещині, в Одеському районі так точно, це Хачубейська дамба, так, багатостраждальний об'єкт. Якщо щось піде не так, а багато може таких бути умов, це надопади і інші природні явища, може затопити всю пересип, може затопити підприємства. Нещодавно були новини, що там потрібні там 600 мільйонів на важливі роботи. На якому етапі зараз знаходимося, щоб рятувати цей об'єкт на об'їзній дорозі? На сьогоднішній день будівельні академії нашої Одеської ведуться роботи щодо обстеження дамби. Ми очікуємо в перших числах грудня вже експертний звіт від них. Після цього експертний звіт буде направлений до, будуть проведені комісії ТНС, міська, обласна, і потім ми на державну комісію відправимо. І державна комісія вже прийме рішення щодо рівня небезпеки цієї дамби і подальшому фінансування з спеціального фонду. Тобто це спеціальний фонд, це… Резервний фонд, є окрема постанова Кабінету міністрів використання резервного фонду, і от ми націлили, скажімо так, іти по цьому шляху. Що ми пам'ятаємо, що і в минулому, і в цьому році вже неодноразово звертали увагу, і держави також, ну, сподіваємося, що щось буде таке зрушено з місця, тому що дійсно це така бомба уповільненого часу, ми попереджаємо, що, ну, надлегко відноситься до цього, ставлення повинно максимально серйозне, тому ми приділяємо увагу. На сьогоднішній день це під особистим контролем і прем'єр-міністра, і міністра інфраструктури, повірте мені, навіть от сьогодні вже пройшли два протоколи, по яким ми там повинні в найкоротший термін передати цей експертний звіт і рухатися в тому напрямку, щоб в цьому році вже розпочати першочергові протиаварійні роботи. Ми знаємо, що вже не перший рік, на жаль, Одещина, вся країна, весь світ веде боротьбу з пандемією, але при цьому такі негайні питання щодо забезпечення приймальними відділеннями, щодо забезпечення, ну, необхідним наших лікарень, вони нікуди не поділися. Так, потрібно боротися із коронавірусом, але люди менше хворіти не стали. Ми констатуємо це важливий момент, і потрібно будувати амбулаторії в ОТГ, в невеличких селах.
Як просувається це питання? Я знаю, що от нещодавно наша знімальна група була в місті Арциз, там також презентувало нове приймальне відділення, взагалі там якісна лікарня. Користуючись нагодою, прийду вітання пану Челоку, дуже відомий лікар, але не тільки Арцизом єдиним. Які є плани і досягнення щодо побудови приймальних відділень? У 2021 році ми закінчили ремонт і будівництво 12 приймальних відділень. Всі вони закінчені, всі вони вже працюють. Завдяки підтримки нашої держави, президента і Кабінету міністрів, ми отримали тяжке обладнання медичне. От, це КТ там, і так далі, і так далі. От, і ми це все обладнали, це все працює. І в подальшому планам ми плануємо ще розглядати питання щодо будівництва дитячої лікарні обласної та ремонт старої, та капітальний ремонт обласної лікарні. У нас на найближчих планах вже міністерство погодило нам ці два об'єкти щодо виконання робіт в 2022 році. Ще важливе питання, але це вже, напевно, до міста Одеси, це зовнішній вигляд деяких наших поліклінік міських. Тому що реформа проходить, людей все більше, сімейні лікарі, вони навантажують себе, люди приходять, а іноді зовнішній вигляд деяких наших поліклінік, ну це вже такі сльози, на жаль. Це теж такий важливий момент, але я підкреслюю, це вже така компетенція більше міста, і ми про це обов'язково поговоримо. Але важливий напрямок щодо приймальних відділень в найбільш таких віддалених містах від Одеси, тому що взагалі, як раніше воно було, там, обласному центру все, а ось нашим районам, віддаленим, вони так, ну ще залишалося. Дуже гарна була програма, тому що, я ж кажу, знаєте, як на тому прикладі, що щоб зробити КТ, це потрібно було там з Ізмаїла їхати до Одеси. І тільки так. А зараз вже в самому Ізмаїлі це можна зробити, і там, в Ізмаїлі, в Арцизі, в Балтії, і от у всіх віддалених містах. Це можна зробити вже по місту. І це набагато полегшує, скажімо так, той трафік тих людей, які мучилися раніше і їздили до обласного центру. Пересувалися вони переважно дорогами, які раніше були в такому задовільному, навіть незадовільному стані. Зараз, останні роки, є у нас поліпшення в цій ситуації. Роботи тривають, ми стежимо за тим, як будуються дороги і в Бессарабії також, і не тільки основні, головні там дороги, але й дороги місцевого значення. Звернув увагу, у нас взагалі виїзд з Одеси, це така відома точка, два стовпи її називають. Останній раз, коли намагався виїхати там в напрямку Ізмаїла, Біляївського колишнього району, та останній раз завжди пробки. Завжди пробки. Я не знаю, що потрібно робити, але я знаю, що була якась така надреволюційна ідея, щоб зможе розвантажити виїзд і, ну, відповідно, заїзд в місто Одесу. Поділіться, будь ласка. Ми зі служби автомобільних доріг проводили на минулому тижні виїзне засідання в «Авангарді». Відпрацювали, у нас було там три варіанти рішення цього узла. Значить, прийняли рішення, що у нас буде розширене кільце, потім прямий ход від М05 траси в сторону 7-го кілометра, так що було зрозуміло. І друга черга – це буде вже двохрівнева розв'язка, яка буде перекидувати і скидувати той трафік з направлення від Молдови. І продовжуючи тему доріг, говорячи про 2022 рік, ми бачимо, як активно все будується зараз, навіть в листопаді, в жовтні, як підписано на сторінку служби автомобільних доріг, і рекомендую всім водіям, які живуть, мешкають не лише в Одесі, а стежити за тим, що проходить, тому що легше за все потім прийти і сказати, що нічого не робиться. Ну, дійсно, є за що критикувати, але якщо є якась робота, і ця робота, ну, підзвітна, то давайте все ж таки, панове, будемо поважати і себе, і роботу інших. Так ось, чи є у вас, пане Сергію, інформація щодо 2022 року, чи буде, можливо, якісь там плани, напрямки важливі, там північ, південь області? На сьогодні готуються всі ці плани, вони будуть затверджені трошки пізніше, десь до 15 грудня,
і служби автомобільних доріг в Одеській області, і служби місцевих автомобільних доріг. Також будуть перехідні об'єкти. Ну, сподіваємося, що одним із самих головних до всіх, хто турбує, скажімо так, вже довгі роки, да, це недобудовані двохрівневі розв'язки по М-05, це Київ-Одеса. Мости такі 20 років, вони там завмерли, так, немов. Так, на сьогоднішній день вже вийшли на фінальну частину з Європейським інвестиційним банком на предмет того, що буде фінансуватися ця дорога. Ми поставлені, скажімо так, в пріоритет на 2022 рік. І сподіваємося, що на сьогодні, ну, на сьогоднішній день служба автомобільних доріг триває робота з місцевими громадами щодо відведення земельних ділянок, щодо узгодження площадок, узгодження всяких базарчиків і так далі, і так далі. Проходження цієї траси. Ну, сподіваємося, що з слідуючого року ми почнемо там роботи. Ну і не можна запитати, вже користуючись теж нагодою, якщо говоримо про дороги, міст через Сухий Лиман. Це взагалі такась легенда Одещини. На жаль, і в цьому року він з поважних причин, я все розумію, теж читав і пана Рибалку, і взагалі наших дорожніх експертів, але все ж таки дещо прикро. Ну, на сьогоднішній день служба автомобільних доріг вже коригує проєкт. Пройшли всі наради, пройшли всі наукові ради. Вибрали той шлях добудови двох прогонів цього мосту. Сподіваємося, що з слідуючого року ми все-таки приступимо до його реалізації, цього проєкту, і добудуємо, вже запустимо транспорт. Але я думаю, що це теж займе десь до року, не менше. Ну, будемо чекати. Пане Сергію, дякую за те, що ми звірили годинники з вами щодо президентської програми, взагалі важливих інфраструктурних об'єктів в Одещині. Щось ми бачимо, щось все-таки робиться, робляться важливі речі. Хочу побажати вам, вашій команді, щоб з більшим теж працювалося КПД. Дійсно, хочеться більше, але не завжди умов фінансових. Я це добре розумію. Але дякую. Приходьте ще, обов'язково будемо раді бачити. Да, дякую. З вами був в ефірі Сергій Підгайний, заступник голови ОДА, також Віталій Хемія. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». На все добре.